Цьогорічне вручення нагород премії «Оскар» вестиме комедійний актор Кевін Харт. Про це він сам оголосив у своєму інстаграмі, а організатори підтвердили на офіційному сайті. Харт каже, для нього це шанс, який випадає лише раз у житті. Церемонія «Оскар» відбудеться 24 лютого 2019-го. Тим часом Американський інститут кіномистецтва вибрав десятку найкращих фільмів цього року. До переліку увійшли, зокрема, музична драма «Народження зірки», фантастичний бойовик «Чорна пантера» та горор «Тихе місце».